выступали с вами на международном фестивале Final Cry Fest, который проходит в Запорожье уже не знаю сколько, но больше 5 лет уже точно. Может быть, постараемся кого-то узнать, может быть, куда-то нам пообщаться с организаторами этого фестиваля. Посмотрим. Поэтому наслаждайтесь вместе со мной. Чудесная погода, настроение классное. Шановні друзі, нагадуємо вам, що сьогодні відбувається 10-й міжнародний фестиваль мистецтв, науки та культури. Ребята, 10-й год подряд, оказывается. Вот нам и ответ. За підтримку управління по справах, по роботі з молоді та сім'єю, департаменту молоді та спорту Запорізької міської ради і так само за підтримки Запорізької міської ради. Плюс у нас багато різноманітних партнерів і спонсорів, і вход те саме вирізали зовсім скоро. Yeah.
Это наш цех. Это у нас посуда или что-то связанное с рисованием, рассматривайте на своих. Я нашла. Ты садишься, что твоя очередь. Да. Это посуда. Давай, молодец. Ребенок будет подсказывать маме. Смотрите, у нас теперь или что-то для рисования, только по утавой, давайте по кругу. А ну убрали. А когда вы или так? Колектив «Джерело» підтримуємо. А зараз вже точно зустрічаємо запальних аніматорів з дитячого розважального центру «Планета» з їхньої розважальної ігрової міні-виставою. Yeah.
Руки немножко в сторонку, и все получат свои подарки. Но я вас попрошу всех встать в очередь, в порядке очереди. На эту сцену я приглашаю участницу, солистку театральной студии при Новом театре, замечательной басни Жир Софии. Ваши аплодисменты. Всякие кружки проходят, головное управление национальной полиции. Видите, как... Пока поймала. Можно себя ощутить в роли полицейского. Давай сразу, он уже видит. Я бы не смотрю, вообще не смотрю. Ты там где мы были? Скажи, что мама сказала, ваши аплодисменты! Ваша нота. Все интересно, сама. Бойцовский пес. Вот, он бы тоже поиграл с гитарой. Здесь и пожарко, можно рассмотреть даже изнутри. Для детворы все это интересно, конечно. Вот еще один красный. Всякие службы выперли свою технику, на чем работают, для ознакомления детям. А может кто-то профессию выберет? Так вот, ребята.
развлекается. Погода у нас теплая стоит, где-то градусов 27-28, наверное. Все классно, только кроме тополиного бука. Он реально портит немножко настроение. А так, в принципе, все окей. Все на броню, на броню. Про байдарки я снимал уже видео, есть у меня. Можете посмотреть, которая находится на Скальной. То, что продумаю все-таки лавочки для людей, тенечки, ляпота, а не отдых, знаете. Все супер. Мастер-класс очередной. Сейчас посмотрим. Тому що родинні свята і саме тиждень, таке сьогодення, це і день матері був, і день сім'ї, день родини. Це дуже важливі свята для кожного містянина, для кожного українця, тому що ці свята об'єднують. І головне, що ви залишили всі свої турботи, всі свої справи і прийшли сюди, щоб поспілкуватися з дітьми, насолодитися цією миті, тому що ці хвилини, вони безцінні. Дякую. Ну, щось тут організатори задумали з майстер-класом, буду приймати участь. Ну, я думаю, що діти мені допоможуть. Є бажаючі? Давайте. Давайте, зараз, що, ну, так вон там заходьте. Зараз, щось, я не знаю, там солоденьке чи не солоденьке. Кажуть, салат буде, салат. Так, розбираємо продукти, руки чисті усі. Де ви? Так, де? А? Ні, у нас буде... Салат з курки буде, називаємо її перекус металурга. Давайте, хто за? Діставай рукавички. Так, скалку тримайте. Всі одягайте рукавички, тому що, щоб ми потім їсти змогли цей салат. Тому що я бачу, що руки не всі помили. Давай, роздавайте, рукавички. Так, склад. Отак, отак, трохи поменше. Так. Ну давай, активніше. Ну, а що тут? Ти, що це? Ну, ми будемо класти чи ні? Та ні, сиром, корчина, курка. Ні, це давайте, давайте зразу салат. Так, так. Не забагато? Давай на дві порції кладемо. На дві. Ні, це ланчбок. Давай ось цю тарілочку, щоб у нас вийшло. Так, давайте. Складаємо ще сюди трохи салату. Трохи салату сюди. Так. Так. Кладемо. Добре. Так, курку трохи. Потрошимо курку. Вона вже варена. Так, взяли по шматочку курки. Потрошимо. Ну так салат же. Так, салат. Ну як, ми окремо будемо? Листя салату їсти, помідори і курку, ні, це ж треба перемішати все. Так, я вже за вами не встигаю, молодці. Та перві його.
Так, трохи рвіть, допустимо рвіть, щоб вона їсти можна було. Так, молодці, молодці, молодці. Ну так, тут забагато, давайте, давайте ту іншу тарілочку. І ще тарілочка також висвободилась, давайте. Багато. Так. Як сиро? Сиро? Курка варена, чому воно сиро? Це салат. Ну так можна попробувати, давай попробуємо по кусочку, дай мені кусочку також. А ну дістань. Ну. Так варена. Ай, яка смачна. Так, перемішуйте. Трохи передавіть, молодці, молодці, всі приймаємо участь, чого? Давайте не спати, давайте, давайте. Так, помідори, що помідори ми робимо? Що в нас є? Ще є продуктів. Продуктів, печиво. Так, печиво кладемо в салат Цезаря. Так, і мені дуже подобається, я не знаю, це їсти можна чи ні, але я думаю, що... Я буду так, а то що? Да, будемо на мені перевіряти. Так, ну, хто перший закінчує? Давайте, вже будемо хвастатися, що ми зробили. Так? Так, ну давай, описуй, що тут, що ти наробила. Це салат Цезар, ми робили всією командою. Це салат і палиці свої. Молодець, молодець. Ну так ти скажи, що ми це без ножа, без солі. Без ножа, без солі, все. Так, і з гарним настроєм. Так. Красиво все збираємо і ставимо три тарілочки цього салату. Шедевр кулінарного мастерства. Назвали, хто як назвав, хто салат Цезар, хто Цезар в салаті, хто перекус металурга. Але, шановні батьки, ми це готували, руками готували, ну, розумію, в перчатках ми готували, без ножа. Тільки з гарним настроєм, так і теплим відношенням до цієї справи. А ну підтримайте нас, ми вас да, дякуємо. Ну давайте куштувати, куштувати, куштувати і пригощати всі. Я перший. Так, перший, сказали, що перший куштує, так. Дуже вкусно, я наполягаю, будь ласка. Так, можна всі місця. У мене є подяки виконавчого комітету Запорізької міської ради від імені міського голови Володимира Вікторовича Буряка. Я хочу привітати Зюзіна Максима Леонідовича, волонтера Запорізької обласної молодіжної організації глухих, наше щасливе життя. Прошу підтримати. Прошу підтримати оплесками, давай сфотографуємося. Дякую, дякую, дякую. Також виконавчий комітет Запорізької міської ради висловлює щиру подяку Катіну Владиславу Ігоровичу, волонтеру Запорізької обласної молодіжної організації глухих «Наше щасливе життя». Прошу підтримати, колеги. Шановні колеги, лист подяки виконавчий комітет Запорізької міської ради висловлює щиру подяку Кахаю Олександру Леонідовичу. Ви знаєте, підтримайте, підтримайте його вишиванця. Це та людина, яка, не зважаючи на важкі часи, вона зуміла знайти і спонсорів, і гроші на проведення цього фестивалю. Тому що і кожного року цей фестиваль має ізюмінку. Сьогодні це була що? Приготовлення салату перекус металурга, так? Атракціони, все інше, ви все це бачили. Дякую. Кахай Олександр Леонідович нагороджується від виконавчого комітету Запорізької міської ради. І, звичайно, фото на пам'ять, ваші оплески.
Весну, весну.
ваші оплески. Я вертався слідом, шукав ти мені квіти, та з кожним наступним кроком рахував роки. Твоїми ногами знаходив занедбані драми, серце відбиться в камені, легшало на пам'ять. Де би я не був, все про тебе нагадує, бо познав твою теж, а будився на мене крізь ніг. Де би я шукав ти мені квіти, та з кожним наступним кроком рахував роки. Твоїми руками заходу занедбані храми, та серце відбиття в камені легшало на пам'ять. Де би я Я будуся на мене кисні. Де би я не був, захоплено твоєю гадою, за собою ведеш, вимальовуєш і світ. Зі мною поруч, праворуч або ліворуч, розмова сторонніх людей, я чую твої думки. Проте то не з тями, мусимо бавити себе почуттями. Ідемо в одному колу, наші стрімкі струни. Де би я не був, це про тебе нагадує. Що подивишся на мене кисні. Де би я не був, захоплено твоєю гадою, за собою летиш, вимальовуючи світ. Доброго дня, дорогі наші! Доброго дня, дорогі наші!
тому 300 літрів забрав. Ні, я в тому плані, що ми повинні брати. Заряді, просто автомат можна. Ну, це тяжело. Давай туди, ребята. Да. Да. Уже было готово. Можно, конечно же, вот так вот. Но так это хотя бы все вышло. Кто ему травы набросал, лебедя, он, видно, чуть подавился, конечно. Ты, друг, береги себя. Аккуратнее.
стой на месте. Пошли, жарить, жарить. Такая она дубовка, ребята мои, хорошая. Ну, ребята, вот такая вот дубовка. Есть место, где отдохнуть. Чуть дальше там даже можно шашлычком сесть, место есть. Так. Эти люди пытаются даже что-то словить. А что тут, не знаю. Вино и пей. Я сейчас пью.